Потріскані стіни, дерев'яна підлога, що грає, на горищі – жах. Це будинок номер 53 на вулиці Головній у місті Чоп після капітального ремонту. Будівля, зведена 1962 року, визнана аварійною ще у 2015-му. На її відновлення виділили 1,5 мільйона гривень. Ви зараз зайдіть у наш будинок, як він виглядає після ремонту. Незважаючи на те, що людина погибла із тою кришою, криша перекривалася у грудні місяцю, що текло нам і на потолки, і кругом. Кришу, коли нам перекрили, криша, то, що, не текло, що нам текло по хату через потолки, почало текти по стінам. Прийшли, переробили, ту кришу переробляли різні фірми. Навіть ту обрішітку, яку вони мали антисептиком якимись проти термітів, всього того обробити, того не було зроблено. 1,5 мільйона гривень мало піти навіть каркасна сітка. Я ще запитувала, що таке каркасна сітка. Це, оказується, як в тих хмарочосах мені пояснювали, що знаружі, іззовні, і знутрі сітка така, щоб стіни не розходилися. Тої сітки немає. Чердак мав бути утеплений, є там, я вам документи ті покажу, якоюсь ватою і крупнозернистою втолювою бумагою накрито. Утеплення мало бути, будинок всій. Ну, кроме того, що там бетону залилося, підіть по дорожці не може, є у нас тут інвалід, йому треба обходити, тому що дорожка вже тріснула. Страшно за дітей, тому що зайти в під'їзд, під'їзд наш дуже в жахливому стані, можете самі побачити, тобто страшнувато. У мене двоє дітей, у сусідів двоє, у нас тут дітей є семеро. Тобто трошки страшнувато, щоб на голову ця штукатурка, яка паде, ви ж бачите, за дітей дуже страшно. Тріщини в квартирі у мене жахливі. Так. Саме аварійна квартира, мабуть, це є моя, номер 7, тому що є сквозна тріщина, я бачу головну вулицю, через яку сквозить зимою, як ви знаєте. Я позакривала меблями, як могла. Ну, на даний момент не маю таких коштів, щоб зробити капітальний ремонт у своїй власній квартирі. Показали тутешні документи, договір підряду, акт приймання виконаних робіт, де у переліку робіт і плитка на підлозі сходникової клітини, утеплення фасаду, ремонт сходів і ще багато чого, що не зроблено. А також і звернення до міської ради, яка була замовником робіт за підписом мешканців. 1,5 мільйона гривнів, які використовувались просто жахливо. Ми, як громадськість, активісти, як жителі, намагались контролювати, але з нас глузували і ким нас тільки не називали. Банальна крадіжка бюджетних коштів. І люди сьогодні залишилися просто з жахливими умовами, але по документації виконані ремонтні роботи. І на превеликий жаль для жителів цього будинку зараз складна ситуація, тому що по документам вони вже не мають права на ремонтні роботи, тому що згідно актів виконаних робіт у них проведені ремонти. Планують ініціювати проведення аудиту, аби підрядні фірми, які проводили капітальний ремонт, виконали його як належить. Варто додати, у аварійному стані два будинки поруч – номер 55 і номер 57, які теж потребують відновлення.